Йоанна. І мені відкривається слово. Надзвичайне. Я, я кожного разу дивлюся, Господи, думаю, а що я думав про це слово рік назад? Я чесно кажу, я не пам'ятаю. Ну, то, що я про нього думаю сьогодні, мені здається, це щось нове. І Бог весь час дає це нове, нове, щоб я прийшов до вас і розказав вам. Це не є тільки проповідь, це є те, що я навчаю вас. Навчаю згідно слова. Тому що вся проповідь, вся моє життя побудована на кому? На слові. А як ми навчимося? Павло казав, вчиться в мене, ну то вчиться хоч в мене. Якщо ви не бачите Павла, якщо ви не бачите Христа, то подивіться, що я роблю, як я живу. В тебе все виходить, Михайло? Я стараюся. Я одне можу сказати. Якщо щось не виходить, скажіть мені. Скажіть. Прийдіть скажіть, тебе ще це не так, от так написано. І я змінюся. Я знаю, що я змінююсь. Для того є церква, для того є люди, для того є свобода, щоб ми могли сказати один одному. Або спитатися, а чому ти говориш так? Для чого? Для чого тут Михайло розпинається? Кожного разу я вмираю з Христом, кожного разу я йду сюди для того, щоб ще раз вмерти і ще раз вам сказати: мені маліти йому рости. Не дивіться на мене, дивіться на Христа, але дивіться і на мене. Я не буду мовчати, я ніде не мовчу. Тільки де Христос. Я завжди знайду що сказати людям. І так, щоб не було зверхнього. Ісус Господь. Я не про себе, я про Христа, який в мені. І Він проявляє себе. Я відчуваю інколи, навіть на тому весіллі, якому я був, я планував говорити одне, но Бог захотів говорити інше. Я вам сьогодні сказав це на початку. І він говорив то, що я не готував, те, що я навіть до кінця не знав, що церква. Що Христос без церкви не є повнота. Чуєте? Тому що Христос, Він голова. А як без тіла бути? О Ісус! Тому Господь прийшов за нами, щоб спасти нас, щоб подати руку і оцих от не... нечистивців будемо казати, алілуя нас. які прийняли його очистити і сказати, все ви зі мною, а ми далі щось грішимо, а ми далі не побачили гріх, а ми далі будемо казати. Не говорили з Господом вже три дні. Ми далі читаємо, тому що заставляємо себе читати Слово Боже. Це не є розмова з Богом заставляти себе. Ви зрозумієте, це є закон. І ми живемо часто під законом. Ми, які, кажемо, вірні Господу, ті, які хрестяться, ті, які кажуть, Ісус мій Господь, і кажуть, ви ми молимося, ми знаємо. Що ви знаєте? Ви Христа не знаєте? Ось що головне: ви можете знати Слово, але Ісуса, ви не впізнали. Ви не пізнали Ісуса і не впізнали Його. Ви не впізнаєте в людях Ісуса Христа. Ось що головне. Я не кажу про тих, що сидять тут. Я кажу про інших, які тисячами сьогодні дітей вели. Чуєте, це тисячі дітей пішли. Дітей, куди пішли? Чого пішли? Щоб поспівати пару пісеньок, щоб сказати, ми ходили прощу якусь. Я ходив під високий замок. Жарко було. Така температура, а ми йшли всі. Куди ви йшли? Подивишся і думаєш, Господи, яку ж відповідь будуть давати ці в чорних костюмах, ці в чорних мантіях, які йшли між ними? Часто йшли і по дорозі вони дивили свої гаджети, свої телефони і щось там пальцем своїм, будемо казати, шукали. Я не знаю, чи вони шукають все те, що потрібно, тому що я до багатьох священнослужителів заходив на їхній Фейсбук, на їхні сторінки, і я бачив, в них немає Бога. В них є світ, і вони, коли я їм писав, вони кажуть, ну це світська сторінка, а так я Божий. Ти або Божий всюди, або нігде. І не обманюйте себе. І не обманюйте людей саме головне. Я просто-напросто сьогодні говорю це. Я завжди буду говорити: перестаньте обманювати людей. Перестаньте, відверніться від сатани, відверніться від цієї брехні, яка прийшла в церкву. Я згадую про Ісуса Христа, і я вам кажу: ви станете перед Ним і дасте відповідь. Ви станете перед Ним. Чуєте, станете. І я вірю в це, тому що це сказав мій Христос. Йоанна 3:31. Хто з висоти приходить, той над усіма. Хто прийшов з висоти? Ісус. Він над усіма був, є і буде, так? Алілуя. Хто з землі, той земний, той і говорить по земному. Це говориться про людей, які не прийняли Христа, які не мають вчення Ісуса Христа. А хто з неба приходить над усіма той? Тобто Він більший від всіх людей. Тому Ісус і є той, хто над усіма. 32-й вірш. Бо що бачив і що чув, а це будьте зараз дуже уважні. Я вас дуже прошу. Просто будьте уважні. Загостріть свою увагу. Хто хоче спати, я знаю, що праведний ну, сон праведника теж це добре. Але я вас дуже прошу. Просніться. Просніться, це надзвичайні слова, слова, які говорять про Христа, які говорять про Христа. Що бачив і що чув, проте Він свідчить. Я вам хочу нагадати просто одну річ: в чому сила? Сила в крові і в свідоцтві. Якщо Ісус свідчить, в цьому є що? Сила? О, Господь. Дивіться, як все просто. Ісус свідчив, про що? Що Він отримав від отця? Що Він отримав від Отця? Давайте згадаємо. Він отримав що? науку від отця? так? Він сказав те, що вчив отець, те і я вчу. Те, що говорив отець, тобто Він отримав Слово від Отця, те, що говорив отець, і я вам говорю. Що він ще отримав? Він отримав те, що робить мій отець, і я це роблю. І що? Він виконував? Що? Волю Отця. Волю Отця. Алілуя. Це надзвичайно. Дивіться, як все просто. Слово дуже просте, в ньому важко заплутатись хіба що ти хочеш або тебе просто заплутали. Що бачив і чув, проте він свідчить. Та свідоцтва Його ніхто не бере до уваги. Ви хочете сказати, що це було колись? А я вам хочу сказати, це і сьогодні продовжується. Тоді він прийшов, він звершував, всі бачили ті чудеса і знамена. Вони бачили, як він помер на Христі. Добре, в них якась є скидка. Я не знаю, є нема Богові вирішувати. Но нам, тим, які народжені вже після Воскресіння Ісуса Христа, робити те, що робили фарисеї. А якщо хтось робить правильно, то ви кидаєтесь як фарисеї на цих людей. Може, може зупиніться? Ті, хто гонять Христа, зупиніться. Що бачив і чув, проте він свідчить. Та свідоцтво Його ніхто не бере до уваги. Від кого його свідоцтво? Від Отця від Бога. Алілуя. Людина не може нічого додати і нічого змінити. Чому так поміняли Євангелію? Да, вона написана так, як і була. Хай буде. Слава Богу, слава Богу! Просто слава тобі Ісус! Тому що ти через ці руки нечистивців все рівно робиш добро. Тобто Господь навіть із зла зробить добро. Він зробив для нас добро, що це слово дійшло. Написане тоді апостолами, які написані, будемо казати, життям апостолів. Життям Ісуса це само собою. Євангелистами, воно залишене нам це слово. І воно є, і воно перебуває в нас, якщо ми його справді читаємо. Але якщо ми щось поміняли, від чогось відмовились, або в чомусь маємо сумнів, то ми маємо сумнів. Ви скажете, ну не знаю, тут так написано, ви сумнів маєте в Ісусі Христі. Не треба нічого придумати. Ви взагалі маєте сумнів в Бозі. І далі Слово буде говорити про це. Хто прийняв Його свідоцтво? Ті, хто народилися згори, ті, хто увірували, ті, хто стали новим творінням. І ті, хто прийняли його слово в повноті, так як написано. І нічого не міняють, нічого не додають. Я розумію, може зразу не вийде все. Не вийде, що класти руки на хворих, зразу стіляються люди. Чому? Та люди не вірять ще. Їм треба віру привити. Яким чином віра від слухання? Якщо ви не говорите їм про Марка, 16 розділ, про ці останні п'ять віршів, то як вони почують, як вони зможуть прийняти? А ви подивіться, скільки до ворожих людей стоїть. Ви знаєте? Маса, наслухалися, що там виходите і що робите? Передання, говорите, ой там хтось є. Як циганське, оце радіо, ви передаєте ворожку з рук в руки, самі ходите до неї, потім під прокляттям живете, а коли вас затискає, ви і не знаєте, що робити. А свідоцтва Христа не приймаєте. Хто прийняв Його свідоцтво, що він робить? Він навчає. Він живе в Ісусі Христі, Він живе Словом. Він не відступає від слова. Він бореться навіть проти тих своїх, будемо казати, християн, які що, в блуд входять, в релігійний блуд, які щось додають, де діють вже чудеса, справді знамена, де руки кладуть, люди стіляються, де біси виходять, а вони потім йдуть чомусь в сторону, в сторону, придумуючи щось своє. І цього так багато стало. Це справді стають секти, секти, тому що в них вчення, окреме вчення. Чуєте, не Христове. Секта це окреме вчення, окремі догми. які що, Там є й догми про Христа, і Христові догми, но там є своє. І якщо там є своє, це секта. Це чітко називається. Хто ще прийняв його свідоцтво? Хто хрестить людей в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, то проповідує істину. Хто стоїть в істині, хто не відступає від істини. Хто радіє в Ісусі Христі, яке випробовування не прийшло? Ці люди, вони знають, що вони переможуть. Вони знають, що вони мають силу і владу. Це ці люди, вони прийняли Його свідоцтво. На що говорить слово? Це 33-й вірш. Хто прийняв Його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий. А тепер подивіться, що люди роблять. Слово Боже, підтверджується чудесами і знаменами. Я в багатьох церквах був. Не в тому, що я там приписувався, чи я там. Я просто приходив. Я шукав. Я шукав, де істина, де правда. Я не знав, що мають бути підтвердження чудесами і знаменами. Я вам чесно кажу, я не знав цього. Мені здавалося, о, вони говорять про Христа, так взагалі-то плачуть люди. Чуєте, плачуть. Але це не від духа. Це душевні проповіді, які зачіпають людей, щоб вимонтити в них що? Любов до тої громади, до тих пастирів чи до тих священників. Вони навіть голос міняють. Ви послухайте. Справді, голос міняє, а хто голос міняє? Ми знаємо. Їхні молитви без силі, вони просто кричать в небо. І хтось приходить і каже, да, які він слова. Та, він... Та не важко навчитися цих слів. Звичайно, не важко. Але що вони дають, ці молитви? Зазивають, молимося за Україну, що дала ваша молитва за Україну, яких дала нам керівників 28 років, незалежна Україна. Кого вона дала? Ісуса дала! Ні! Вона дала хапуг. І ви молитеся, призиваючи далі. Молитесь потім з тими хапугами. Я вам хочу сказати, це спомин про смерть. Ради чого прийшов Христос? Ви не розказуєте цим хапугам, що треба робити, що їм треба покаятися, що їм треба прийняти Христа, що Христос в мері за них. Ці люди не можуть стверджувати, що Бог правдивий. В церквах нема хрещення духовного. Люди не приймають Христа, вони не приймають ім'я Господнє. Вони не каються. Це саме головне, нема народження згори. В церквах немає хрещення Духом Святим. Вони все колотять воду і Дух Святий зійде. І все царю Небесний, і царю Небесний, і кожен день царю Небесний прийде. Що? Дух Святий ганяє зверху на низ, як на роботу. Зранку мусиш бути Дух Святий на Україні. Не знаю нічого. Царю Небесному, тішителю душі істини. Чи всюди єси і все наповняй, скарби добра і. Життя подателю прийди і вселися в нас. Та він вже вселився. Я вам хочу сказати, скільки вселятися? Це що переїзд якоїсь царської сім'ї з меблями? Я говорю, в мене слів бракує просто. Господи, я згадую про тебе, тому що ти сказав, ти сказав, що ми будемо хрещені Духом Святим. Я, я можу взяти і вам просто. О, Господь, я зараз прочитаю. Ісус Господь, я ще ребенторія. Господь каже і прославиш мене. Я кажу амінь. Щоб знали, що я переклав вам. Отож, коли ви бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто просить в нього. Ні, ви просите якісь дрібнички. А Господь хоче дати вам Духа Святого, силу Духа Святого. Він хоче вам дати молитву в дусі на мовах, коли ви молитеся. І коли сам Дух говорить і ходотайствує за вас, щоб ви отримали. Коли ти молишся на мовах, ти можеш що? Навчатися, тобі буде відкриватися скоріше слово. Ти зростаєш в Ісуса Христа. Так написано, Боже люди, ви навіть не знаєте про це, не знаєте який спомин про смерть ви робите своїми двома грішками. А мені більше, я більше розказувала гріхів. я всі розказала. Впевнено? Я ні. Хто прийняв свідоцтво Христа, той ствердив, що Бог правдивий. Ви, які від Духа Святого відхрестилися, а не хрестилися в Духа Святого. Я вам хочу сказати: ви не стверджуєте, що Бог правдивий. Люди, які кажуть, Бог тільки тоді робив. Зараз він вже цього не робить. Він робив через апостолів, тих, що він навчив і все для того, щоб перших людей привернути. А ви впевнені? А ви читаєте Євангелію? Взагалі, ви відкрили коли-небудь Євангелію, щоб подумати над тим словом, який Бог дає? А він Бог правдивий. Якщо він сказав, що буде хрестити нас, наших дітей так до кінця, і він посилає Духа Святого, щоб ми не були сиротами. То я перепрошую, ви думаєте, сховати Духа Святого у вас вже не вийде, тому що є християнські зустрічі. І я вірю в це теж. Вірю. Я вірю, що це Бог творить. Я вірю, що Бог нас заряджає цією силою, тою сміливістю проповідувати істину. Саме істину. Серце кричить: да, інколи кричить, інколи навзрит. А я вам хочу сказати, а ви подивіться на Христа розп'ятого. Вас задовільняє молитва. Звичайно, задовільняє. Боже, прости, бо не знаю, що творять, але прости це ще не простив. Ісус закликає Бога прости. Да, Бог не карає. Чому? Через Ісуса Христа. Тому що, якби він почав далі карати, як кажуть, Бог караючий, Бог дав хворобу, Бог дав проблему. Оце Бог. Все, я тобі хочу сказати, тоді Бог брехун. Твій Бог брехун, тому що це не Бог праведних. Це не Бог святих, і це не Бог Ісуса Христа і Господа нашого. Тому що Бог Любов через Ісуса Христа Він не може дати хворобу. Навіть якби Він хотів, Він не може сказати Ісусу, який заплатив ранами своїми, щоб Ти не хворів, дати хворобу. Тоді навіщо було рани? Тоді відмовитися від сина улюбленого, відмовитись від Христа. І це цілі церкви ведуть, баптисти, вони вже помішалися на цьому. Я дивлюся, думаю, Господи, але ж це люди, які шукають Бога, які хочуть з Богом бути. Навіть ті діти, які йшли, вони прийшли, вони йшли з тими людьми в чорному. Вони теж шукають Бога. Тому що всі думають, що Михайло тільки згадує православних чи католиків. Ні, я згадую всі всі деномінації, тому що нема деномінацій. Ви розділилися, тільки тому, що ви не можете щось поділити. Тільки тому. Ну, Христос неділимий, одна голова. І поки ви не зречетеся, і поки ми не об'єднаємося, християни, в істинному вчині, в тому, що стверджувати будемо, що Бог правдивий. Через Слово тоді будуть чудеса і знамена. Мені не треба, я не очікую чудес і знамен. Я знаю, що вони будуть. Мені вже не потрібна та віра, перша віра, яка я спочатку починав молитися. Я стояв, напружувався, мені здавалося, що я би чуть не своє життя віддав. А тепер я розумію, це все Бог. Це все Ісус. Бог правдивий, так написано. І ніхто мене не переконає в тому, тому що я відкрию і скажу ось написано. Хто увірує в мене, як каже Писання, а напевно про апостолів. Послухайте. То ріки живої води потечуть із утроби утроба. Це, сказ... Це ж сказав він про духа, що мали прийняти Його. Хто увірував в нього, хто увірував в нього. Ну, вже треба бути таким тупим. Чуєте? Тупим і ще живим. Справді? Хороша фраза в Це сказав він про духа, духа з великої букви, що мали прийняти його з великої букви, хто вірував у нього з великої букви. Не було б ще духа на них. Не був бо Ісус ще прославлений. Алілуя, Ісус! Я згадую про Тебе. Це надзвичайно Духа Святого. Ми отримали Духа Святого. Ми прийняли Духа Святого. Хто не прийняв Духа Святого, подумайте, пороздумайте. Тому що я вам читаю ще раз: хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий. Якщо ви не приймаєте, ви стверджуєте, що Бог брехун. Якщо ви не ложите, якщо ви молитеся за записки, ви кажете, що Бог брехун. Ви просите в Бога те, що Бог дав. Значить, або Він дав, або Він не дав. Я згадую про тебе Ісус. І я буду стояти на сторожі віри. І ви будете стояти на сторожі вірі. Я вірю в це, тому що по-іншому я вам хочу сказати: не говоріть, що ви християни. Не говоріть, що ви вірите. Придумали собі віру і ходите, я вірю в Ісуса, я вірю в Ісуса. Та да, нічого ти не віриш. Та ви приймете силу в діях апостолів, перший розділ, то ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете. Коли ви станете свідками Ісуса Христа, коли Дух святий зійде на вас? Халілуя! Чуєте попи. То ви приймете силу, як Дух Святий злине, пастирі тоже. То ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І з моїми свідками ви. Будете в Єрусалимі і всій юдеї та в Самарії, та ж до останнього краю землі. Алілуя. Колись і ми були краєм землі Україна. Ну потім пішло туди далі, в Росію. Йоанна, 3 розділ, далі, 34-й вірш. Кого Бог послав, Той вимовляє Слова Божі? Кого Бог послав? Ісуса Христа. Чиє Слово Він говорив? Алілуя Боже. Ну, ну, як тут, ну, як, як заплутатися в тому? Ну як заплутатися? Ні, якийсь там паяц, будемо казати, святий, якого придумали, взяли, освятили, тому що він сидів в камері одиночці все своє життя. В келії так званій. І вони зробили з нього свято, щоб він щось придумав там. І вони носяться з тим, кого послав Бог. Той вимовляє слова Божі. Христос завжди говорив те, що думає Бог, те, що хотів сказати Бог і те, що передавав Бог на землю. Бо немірою дає йому Бог духа. І оцю тут немірою всі кажуть, о Ісус Христос, Він так стріляв, тому що Він мав без міри духа. Я вам читав, що Дух Святий приходить частинками. Що знов придумують люди? Чи не дасть вам більше Духа Святого написано, якщо будете просити? Дух Святий зі всіма дарами, які речі робив Христос, які не написані в дарах Духа Святого. Скажіть, якщо є щось більше, то скажіть мені, ні, Він, ото, от що Дух Святий з дарами, Він приходить зі всіма дарами, куди? В церкву. До нас приходить. І ми можемо всі, ми можемо служити один одному. Церква це є тіло. Не один чоловік буде всіма дарами служити, а церква буде служити дарами. Щоб теж ви зрозуміли, не один тут Михайло Риба, не одна Настя, не одна там Надя, Аня, Степан, Петро, Андрій. Коротше, якщо когось забув, всіх вас люблю. Заур, Це, Тому що один. Бо не мірою дає Бог йому Духа, того самого Духа Святого отримуємо ми. Ви подивіться, мається на увазі. Дуже чітко показано, як апостоли зреклися Ісуса Христа. Як вони відвернулися від нього? Хто сидів там в корчах, будемо казати, заглядував, як Ісуса розпинали? Я розумію, що не так. Я розумію, що вони плакали. Я розумію, що вони не могли вийти. Чому? Страх, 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 страх. Бо вони зрозуміли, що він Господь, їм було відкрито. Тут Господа розпинають. А що вони можуть сказати, якщо він нічого не робить? Вони звикли, що Він робить. А тепер Христос каже: а тепер ви будете робити. А що будете робити? О те, що я робив. Бог правдивий, Він сказав так, то чому не робимо? Чому не робите скоріше так? Галілуя. Робіть, справді почніть, ніколи не пізно. Вам прийдеться всім стати перед Господом Ісусом Христом і прийняти суд. Краще на суд, щоб ви не приходили, щоб були ви впевнені на суд не прихожу. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами. Ми кличемо вас і будемо раді чуєте працювати разом. Заходьте на наші канали Християнські зустрічі.